Один із тих, хто влився в оборону рідної країни ще у 2014-му. І у 2022-му був у першому ешелоні добровольців. 3 вересня на Донеччині поблизу Бахмута у боях за Україну загинув боєць з села Великі Гаї – Ігор Буцій. Друг Девольт, як його між собою називали побратими, завжди був оптимістом і вбачав вихід з будь-якої ситуації, кажуть його товариші. З 14-го року воювали разом Піски, Волноваха. Ігор був стриманим, надійним, вірним. А він завжди був на оптимізмі, він завжди був веселий, якби я його не бачив, щоб він чомусь був. Він завжди в певній ситуації знаходив певну фразу, яка відповідала тій ситуації. Ігор був бійцем 2-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Йому було 57 років. І сьогодні захисника провели в останню путь. Його поховали на Алеї Героїв на Миколинецькому цвинтарі у Тернополі. Вічна пам'ять герою.